Наскільки в інтересах Лукашенка, ну тут, мабуть, не про Білорусь, а саме про Лукашенка, а про владу, я говорю, може бути наступ із Білорусі, тому що таке фігурує в німецькому прогнозі, про який зараз пишуть. Давайте трішечки звернемо увагу на нього. Новий наступ Росії, ймовірно, розпочнеться у квітні 2023 року і буде неминучим. Кремль розраховує на допомогу Білорусі, так пишуть німецькі ЗМІ з посиланням на німецьке міністерство оборони. Можливі два сценарії: вторгнення Росії на підконтрольну Україні частину Донбасу. При цьому Путін розраховує на допомогу Лукашенка. Білоруські війська будуть використані як загроза і відволікаючий фактор. Під час реального наступу РФ вони пішли би у наступ на Київ, а росіяни – на Донбас. Також окупанти могли б завдати удару і по заходу країни. Для цього сценарію потрібна російська загальна мобілізація. Це вже другий сценарій, і про нього ніби кажуть як про менш імовірний, тому що сильно багато ресурсів треба накопичити. Але тим не менше, ось такі публікації, такі прогнози Міністерства оборони німецького з'явилися. Як ви їх оціните? Ну, дивіться, давайте це дивитися про те, що все говориться з точки зору Лукашенка. Це чи цікаво йому кидати власні війська проти України? Точніше, чи вирішує це питання стійкості його влади, чи захищає його від можливості не втратити владу? Ні. Чому? Тому що в даному випадку, якщо будуть в росіянах, можна не сумніватися, вони першими кинуть білорусів на українські танки, на українські міни, поля, якими вже забита фактично вся білоруський кордон. І не будемо забувати, що з точки зору наступу це достатньо важка місцевість, тому що там не так багато доріг, там ліси. І це означає, що наступати треба масово, потрібно бути піхотою білоруською. Це означає, що це смертники. Це означає, що приблизно за там тиждень-два майже вся білоруська боєздатна білоруська армія буде просто знищена. А далі питання от з точки зору Лукашенка. Чи потрібно йому це? Ні, не потрібно. Тому що він просто розуміє одну просту річ, що в такому разі він взагалі залишається беззахисним, від росіян. Тобто білоруське суспільство його буде ненавидіти, так? Тобі що білоруська армія, вона ж не контрактна, так? Там немає, як в Росії, контракт. Там є срочники, яких просто понабирали, простих хлопців, які йдуть служити, там, захищати батьківщину, не нападати на когось. І далі, а яким ресурсом Лукашенко збирається втриматись влади, якщо щось не починається в Білорусі? Або якщо росіяни, і тепер питання, що заважає тепер росіянам офіційно фактично анексувати Білорусь? Враховуючи те, що там чмобіків, які вони можуть нагнати в Білорусь, ну приблизно там 20-25 тисяч, що буде достатньо для того, щоб контролювати всю країну. Тобто з точки зору збереження власної влади, Лукашенко це взагалі не потрібно. Чи реалістичний це сценарій? Ну, теоретично він можливий. Я цього не виключаю. Чи буде цьому сприяти Лукашенко? Ні, він не буде цьому сприяти, тому що це не вирішує головне його питання, за яке він бореться останні 25 років. Ось, тому що він робить все для того, щоб не вступати офіційно у війну проти України. Тим більше, що з вчорашнього дня на території Білорусі вже починаються доходити повідомлення, що щось відбувається. Хтось починає не там палити. Так, ну як в Росії до цього починають палити, так? То тепер в Білорусі то двигун у Міг-31 починає щось загорівся. То на одному з підприємств, а там є два потужні підприємства нафтопереробні в Білорусі, на Нафтані, в Вітебській області, щось почало палати. А враховуючи те, що, наприклад, Мазирський МПЗ взагалі знаходиться в зоні дії українських ракет, Україна ж невелика, на відміну від Росії, так? Можна ж так опинитися взагалі без заводів, НПЗ та інших.
А це, вибачте, будь ласка, для такої країни там до 10% ВВП взагалі може давати. Тому я думаю, що попередження вже пішли, що не треба гратися. Так, як любить наше СБУ в таких випадках говорити, як пан Малюк в нещодавному своєму інтерв'ю сказав, ну ми і за кордоном будемо діяти, і діємо за кордоном в тому числі, тому що це робота спецслужб для того, щоб наші сусіди, які проявляють агресивні настрої, ну розуміли, що щось не те може бути статися. Ну і взагалі ми повинні, наші сусіди, особливо це стосується росіян і білорусів, повинні розуміти, що ігру «нас там нет і не буде» можна грати вдвох, так? І спробуйте тепер здогадайтеся, де ви отримуєте удар. Пан Тарасе, ну тут, знаєте, ще пишуть про те, що фактор, ну навіть не опозиції, а уряду такого в екзилі, фактор Тихановської не треба скидати із рахунків, що, мовляв, отже ж вона обрана президентка Білорусі, що якщо раптом щось відбувається на кордоні, сили якісь, які підтримують, вона може опинитися на території країни, от вона законно обрана президентка, мовляв, і претендує на владу, от вона білоруська влада, а не Лукашенко. Ну, теоретично це можливо, але без української, скоріш за все, без української військової сили цього не буде відбуватися. Знаєте, от я вже бачу, що наші сусіди, які мають анклави на території, власні території, вже починають розуміти, як от нещодавно один з депутатів молдовського парламенту, до речі, з правлячої партії, він нарешті сказав, що давно вже повинно було сказано. Каже, а чому ми ведемо перемовини з Тирасполем стосовно демілітаризації Придністров'я? Давайте вести перемовини з Україною і НАТО. Ну, зрозуміло, що тут роль НАТО буде виконувати Україна, так? Тому що Україні теж вигідна ліквідація цього плацдарму, який завжди погрожує Одеській області. Тобто вже є дозрівання, особливо після того, як росіяни качають Молдову вже другий місяць, фактично так. Є дозрівання до того, а не звернутися нам за допомогою до України для того, щоб ліквідувати нарешті це непорозуміння у вигляді Придністров'я, так? Ось, і тому я думаю, що і тут буде теж розуміння в тому числі, що Україні доведеться в тому числі брати в цьому участь, звичайно, зі своїм інтересом. Потім там повинна бути оголошена демілітаризована зона на нашому кордоні, так, і вибачте, і репарації Білорусь повинна бути заплатити за те, що з її території активно бордувалась українська територія і так далі. Тобто вже серйозно грати і розуміти, що без нас нашу роботу ніхто не зробить.